Програма «Муніципальна няня» відновила свою роботу після 2 років перерви. Вона передбачає повернення батькам коштів, які вони витратили на послуги няні. Раніше скористатися державною програмою могли родини, які виховували дітей віком до 3 років. Нині ж програму розширили, каже заступниця директора обласного департаменту соціального захисту населення Катерина Кривошей. Розширили, що до 6 років можна займатися цією послугою. Ну, якщо дитина має якісь вади. Зміни стосуються, що родичі не можуть займатися цією послугою. Раніше це було можна, сьогодні вже ні. І раніше була кількість дітей велика, сьогодні 3, не більше, на 1 няню. Катерина Кривошей пояснює, ця програма доступна для всіх працюючих громадян, незалежно від їхнього соціального статусу. Якщо родина найняла за договором няню, оформлену як ФОП, вона має право на щомісячну компенсацію у розмірі мінімальної зарплати. А от витрати на приватні дитячі садочки ця програма не покриває. Отримати ж послугу «Муніципальна няня» можна, подавши пакет документів до управління соціального захисту. Це заява на те, щоб отримувати цю допомогу. Копія договору між заявником і самою муніципальною нянею. Документи, що підтверджують витрати на оплату муніципальної няні. Можна зробити через сайт Мінсоцполітики.